Так, всім привіт. Я зараз за четвертий левел получу стікер. Я не знаю, який буде, але надіюсь, що хороший. Я просто перші 3 дні, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, не іграв, ну просто не виконував квести. І тепер я вже виконав скоро 4 левела. Ще 3. І зараз інтересно, який стікер я получу. Надіюсь, що якийсь... Хоча епік буде, тому що якщо буде не епік, ну блін, буде обідно. Тому що я хочу дуже крутий скін. Я не знаю, мені все рівно, який випаде, основне, що щось нормальне. Навіть якщо рарка, ну нехай вона вже коштує голди через десь пару місяців буде коштувати голди 30-40. Так. Бустим. Надіюсь, що якось хоч нормально випаде. Тому що, блін. Так. Випаде. Ну, окей, нормально, в принципі. На годи при виході 11 точно коштувати буде. Зараз бустимо бокс і... Давай, щось хороше, ну хоч тут щось. Пухо. Пліна, старфон не випав. Ну окей. Мені все рівно. Всім па-па.